так, можливо, великого прориву не буде, але це може бути прецедентом, коли щодо Петра Порошенка є купа справ, там більш ніж два десятки, але по жодній з них немає запобіжного заходу у вигляді, наприклад, навіть якщо це буде домашній арешт. І оскільки два фігуранта цієї справи про вугілля з Ордло вже є під домашнім арештом, то це може чекати і Петра Порошенка. І це може бути, в принципі, прецедентом, що вже гучно для п'ятого президента України, до будь-якого з президентів, які є в Україні, фізично, так, ми не беремо в розрахунок Януковича, отримати такий запобіжний захід. Як це вплине на політичний розклад в Україні і загалом на ситуацію? Ну, ви до мене звертаєте. Ну, як вплине? Я думаю, що, можливо, тих, хто все очікував від Зеленського, що от нарешті прийде чергова весна і будуть посадки, вони от з його ядерного електорату зеленого будуть це сприймати позитивно. В той же час це мобілізує електоральне ядро Петра Олексійовича, зцементує. Да? Він буде виглядати в очах людей як там жертва політичних переслідувань. Не факт, що це сильно його, бо саме в очах його прихильників, його дискредитує, там зменшиться його рейтинги і так далі. Навпаки, це може підтримати його. Тобто політично, може, навіть Порошенко і виграє, буде казати, що от я жертва політичних переслідувань. Ну, а виграє наскільки? Типа... Чи може в нього бути настільки велика підтримка, тому що вже збирають, наприклад, людей на 17 січня, аби там десь в аеропорту зустрічати Порошенка. Чи може в разі, наприклад, арешту домашнього навіть Петра Олексійовича, ну, бути в аеропорту, наскільки я зрозумів, сьогодні ДБР зробила заяву, що його ніхто не буде затримувати, арештовувати, що вони його чекають, що він в понеділок в 11:00 сам приїде до суду. А от уже в суді який буде запобіжний захід? Ну, прокурори там передбачають, наскільки я розумію, затримання, плюс там чи мільярд гривень заставу. Важко сказати, як... Чи є протестний потенціал у цього електорального ядра Порошенка? Я от про це. Чи можуть вони створити масштабний протест? Я думаю, що є прихильники, вірні люди, які готові будуть протестувати. Пане Петре. Але я не думаю, що це буде якесь... Бо влада не наважиться на якісь радикальні кроки.